Напередодні, нагадаю, в Генштабі повідомили певні тривожні дзвіночки. Там зазначили, що на кордоні з Україною в Білорусі зафіксували війська Російської Федерації з оперативно-тактичною ракетною зброєю «Іскандер», зенітно-гарматними комплексами «Панцер», а також системами С-400 та літаками оперативно-тактичної авіації. Ще раніше видання «Білоруський Гаюн» писало про те, що в Брестську область перекидають військову техніку. Зокрема, йдеться про десятки одиниць БМП, ЗРК «ОСА» і не тільки.